Хрещення Господнє – третє і завершальне із новорічно-різдвяних свят. У народі його ще називають Йордан або Водохреща. Після святкового богослужіння громада села Лотівка від храму вирушила на став для великого свячення води. Ісус Христос прийняв хрещення від Івана Хрестителя в річці Йордан. Як вийшов на берег, з небес почувся голос Бога Отця, який назвав Ісуса своїм сином. І на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Звідси ще одна назва свята – Богоявлення. Православні та греко-католики вважають, що саме це свято засвідчує таїнство Святої Трійці. Адже в цей день, за християнським вченням, з'явився Бог у трьох іпостасях. Бог Отець в голосі, Син Божий у плоті, Дух Святий у вигляді голуба. У народі кажуть, в той момент, як священник занурює хрест у воду, із неї вистрибує всяка нечисть, водночас вірять, сам Господь освячує всю воду ще раніше, в ніч на Йордана. Хай Господь укріпить тих хворих, немічних людей, за яких ми пам'ятаємо і спілкуємось в молитві за них. Хай Господь укріпить тих наших воїнів, які сьогодні мерзнуть у копах, захищаючи нашу державу, захищаючи гідність, суверенітет і захищаючи кожного з нас. Хай Господь Бог помилує весь мир і нашу державу і благословить всіх нас, що в залі ми в здоров'ї благополуччі дочекали цього свята Богоявлення. І ця річка знову відкрила свої води для того, щоб окунувся в неї Святий Хрест, для того, щоб Божа благодать посідила на цілий рік і далі це село і всі от вас тут живучих. Храни вас Бог на многі літа. Від найдавніших часів християнська церква вважає Йорданську воду за велику святість, бережуть її цілий рік, а про властивості знають навіть діти. Це цілюща водичка, і хто слабий, то вони п'ють цю водичку. У Лотівці на водохреща йдуть усі – і старі, і молоді, і дітвора морозу не боїться. Щороку ми приходимо на освячення, це вже дуже багато років у нас це свято відбувається, і щороку ми рік в рік. І дітей приводимо, всі сім'єю йдемо. І кожен рік в нас збирається багато односельчан, і не тільки односельчан приїжджають до нас з інших сіл, бо вже у нас традиція така вже давно. Я вже навіть не пам'ятаю, скільки років. І всі задоволені, всі чекають цього свята, бо і це ніби сходить Божа благодать. Щороку тільки багато людей купаються в селу. Да? Тут у нас дуже гарно. А скільки народу, бачите? І в нас завжди багато людей купаються, і ця вода дійсно цілюща вода. А от і перші сміливці. Бомбезне. За 15 років купаюсь. Ага. Так що? Що це вам дає купання? Не знаю. Певно того всього, що здоров'я. Перший раз купаєтесь? Так, да, перший. І що, і понравилося. Буду кожен рік далі продовжувати. Погано, що в нас тоді такого не було. Ми приїхали з Лагуня. Толока у Лотівці не вперше. Це село хоч і маленьке, але не інертне. Громада охоче ініціює і підтримує зміни на краще. Цього разу чи не найактивніше включились у роботу першого національного аграрного кооперативу. Раніше вони отримували мізер і по продукції рослинництва і по тваринництву. Ну, така тенденція сталася, що заїжджають люди і скуповують продукцію за безцінь. І коли сьогодні у нас з'явився перший національний аграрний кооператив, і коли дійсно реальна ціна так стала більш-менш, наприклад, по закупівлі верха. Представники кооперативу приїхали підтримати йорданську традицію. Зараз тут є представники нашого першого аграрного кооперативу, які також будуть занурюватися у цю водичку. Завітав
на свято, на водохреще, щоб скупнутися, набратися сили, мужності, все здоров'я, щоб було все найкраще, як то кажуть, в цьому році хочеться. Від лиця першого національного аграрного кооперативу хочу привітати всіх людей з цим святом великим. Ми приїхали сюди, в Лутівку, підтримати населення, підтримати цю традицію, що ми в подальшому будемо робити обов'язково, тому що ми з людьми. Я хочу побажати всім, хто сьогодні буде заходити і освячуватися в воді, сили, натхнення, здоров'я крепкого, і щоб на рік всі дочекали цієї днини дуже і здоров'я. -9, -10 показує зараз телефон, а ще додати вітру насправді дуже зимно. Але після крижаної купелі у Лутівці жоден відчайдух не захворів, а він особисто навіть вилікувався, запевняє сільський голова і упевнено занурюється у воду. Таке враження, що ж вам не вперше. Ні. Як відчуття, розкажіть? Дуже прекрасно. Як довго цим займаєтесь? 5 років. Не холодно? Ні. Розкажіть про цю традицію в вашому селі. Ну, десь 5 років ми вже цим моржуємо, там, не моржуємо, а на це свято водохреща купаємося. Вирізаємо хрест. Було спочатку 5 чоловік, а сьогодні ви бачите скільки. Вже в тому році десь було около 100 чоловік. А в цьому році, я думаю, буде ще більше. Хлопці, як відчуття? Хорошо. Добре. Набралися духу і дівчата. Одна за одною шубовсують у крижану воду. Як відчуття? Ні, четверте. Дівчатам і мороз не мороз, коли треба сфотографуватись. Водохреща вважають святом просвітлення народів, святом очищення душі і тіла. Вітаю вас в оновленій Тулуці. Від сьогодні і щоразу у кожній новій передачі будемо знайомити вас із давніми звичаями і традиціями. Про них давно забули містяни, але як зіницю ока бережуть у селах. От і сьогодні, після водосвяття, усі повертаються до своїх хат. У родині 40 літ, а це вже Микулин Полонського району, мати ладнає на стіл, їй допомагає молодший син Арсеній, першою несе кутю. Це кутя. А знаєш, чого її мама готує? З пшениці і з маку. І ще додає мед і горіхи. Доки страви збираються у святковий обід, господар бере за образа сухоцвіття, змочує у свяченій воді і старшим сином кропить все у хаті та в господарстві. Крейдою пише хрести на одвірках. Вірять, йорданська водичка має силу очищувати і зцілювати душу і тіло. Це робиться для того, щоб ми всі були здорові. Освятити хату, щоб вигнати всю нечисть з хати. Так і оселилось, щоб мир, спокій був, добро в хаті. Здоров'я, любов. Управившись із цим, батько сідає за стіл з усією родиною і першим куштує головну страву усіх новорічно-різдвяних свят – кутю. За ним – сини із матір'ю. Вчора вечором була у нас пісна кутя, а сьогодні велике свято у нас – водохреща, Йордан. І сьогодні їсться уже всі скоровні страви. Традиційне святкове меню на водохреща господиня урізноманітнює сучасним тортом. І це вже нова сімейна традиція. Кожного року на водохреща ми печемо такий торт. Чим він особливий, цей торт, що там начинений він багатьма фруктами. У молодих микулинських родинах якось не дуже приділяють увагу звичаям, зізнається Наталя Шидей. Чесно кажучи, в селі Микулин люди не зовсім дотримуються традицій. А тепер перший національний аграрний кооператив береться відроджувати традиції на селі. І ми надіємося, що за їхньої підтримки традиції на селі відродяться. Неодмінно. Бачу, занурюються в ополонку сьогодні на водохреща не лише у Лутівці. Активно скидають фотографії з інших сіл, інші члени кооперативу. Олег Білявець був в ополонці в Красилівському районі. І не раз, як бачите, зумів зануритись аж у 2 різні ополонки. А тут відео із Микулина, там, де ми щойно знімали родинні традиції. Тут вперше зорганізували для зимового занурення. А це Віталій Ліщук, він купався у Хмельницькому на Дубову. –
Після водохреща люди справляють посвятки і вже планують свою роботу на наступний рік. Саме цим зараз займаються у цьому об'їзді. Директор будинку культури Неоніла Володимирівна виводить на сніг свою кармеліту. Я здаю молоко в кооператив, який відкрився перший аграрний. Підписали договір, ми здавали по 2,50, була літра за молоко, а зараз ми здаємо по 4,50. То це для людей дуже вигодно. І так як раніше люди збували на зараз товар, то якщо буде така ціна, то люди будуть люди розводити. У мене самої була одна корова, зараз мене на даний момент мене зараз дві корови. За сусідніми дверима підростає бичок. Навесні ще теляток приведуть корівки і пізніше стануть учасницями кооперативної програми з штучного осіменіння. Цим співпраця не обмежиться. От є горіх, будемо здавати горіхи, є гарбузки, будемо здавати гарбузки. Із зарплати, пенсії та прибутку від ведення господарства складається основний дохід середньостатистичної лотівської родини. Найбільше витрачають на харчування, найменше – на освіту, у кого немає студентів. У першому національному аграрному кооперативі проаналізували наявні у селі ресурси, наскільки рентабельно їх використовують, і порахували, за рахунок чого можна суттєво покращити прибуток родин. Основні напрямки – це розведення тварин, заготівлю молока. Тут конкретно будуть справи, то вже більше 30 чоловік здають молоко в НАП, в наш перший національний аграрний кооператив, при тому, що з кожної літри 5 копійок буде поступати на розвиток громади. Це дасть, я думаю, що суттєвий розвиток для громади. В перспективі, я знаю, є одна із проблем – це будівництво ФАПи. Я думаю, що і до цього долучиться і перший національний аграрний кооператив, щоб зробити в селі сучасний ФАП. Другий напрямок – це рослинництво. Ми готуємо ряд програм, які будуть запропоновані для населення, як хто має до 50 сотих, тобто ручний обробіток, це вирощування і насіння гарбузів, квасолі, і буряків, цих червоних буряків, і моркви, борщовий набір. І будемо викуплювати його по ринкових цінах, плюс 15-20% вище ринкових цін. Це основні напрямки, я бачу, що в цьому населеному пункті. Вже більше 50 чоловік, верніше, з членів є кооперативу Лотівки. І вже в перспективі ще 25 чоловік, що думають, і я думаю, що до весни вони приймуть правильне рішення і будуть так само бути членами кооперативу. У кооперативі найбільше лотівських родин готові вирощувати чесник, квасолю та гарбузи. Близько половини існуючих і потенційних членів кооперативу готові фінансово і особисто долучитися до реалізації соціальних програм. У ПНАКу визначили пріоритети у розвитку села – це облаштування спортзалу, зони відпочинку, ФАПу і вдосконалення низки різноманітних напрямків. Що все неодмінно вдасться, у дружній завзятій громаді сумнівів немає. Є досвід успішної реалізації спільних проєктів з благодійним фондом зміцнення громад. І міцний загартований дух. Після Йордану наступають в'ясниці. Можна гуляти веселя, танцювати, співати пісень, словом, веселімося, хто як вміє. Бо вже навесні Великий Піст усім наступить на хвіст. Христос хрещається у річці Йордан.